І до подій на Сході. За минулу добу в зоні АТО було поранено 3 українських військових, повідомляють в РНБО. Обстріли українських позицій не припиняються. Загалом за добу зафіксовано 20 обстрілів з боку терористів. І це в умовах так званого перемир'я. Відомо, що в окупованій бойовиками Макіївці стався вибух у цеху, де ремонтують зброю. Серед терористів є загиблі і поранені. В Радбезі повідомляють про збройні сутички між бойовиками Оплоту і Востоку в Ясинуватій. В зоні антитерористичної операції триває режим тиші. Бойовики здійснюють хаотичні та невдалі спроби спровокувати сили українських військових. За минулу добу 3 наших військовослужбовців отримали поранення, але жоден не загинув.